Доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, і я Олександр, і це четверта частина нашого колхозу. І так, нарешті, врешті-решт, з довгими муками, я змолотив ось це поле під номером 3, яке, ну, як бачите, приблизно таке, як і 12, ну, є саме більшим, одним із самих більших. Змолотив я його двома нивами. В общем, зараз я покажу, які доходи. Але спершу мені треба камазиком продати те, що залишилось зерно. Кстати, я купив камаза, да. Буксує. Важко їхати. Купив камаза, оскільки зілом із його вантажопідємністю, взагалі скільки він міг вести, ну, прийшлося би це набагато довше робити. Тому я вирішив купити КамАЗа, щоб прискорити процес. Він хоча б не загрузнути. На ЗІЛа 16 кубів вилазить, на КамАЗа, ну, ЗІЛ з прицепом 16 кубів, а КамАЗ з прицепом 30 кубів. Все ж таки майже в два рази більше, набагато краще. Вже вечір, поле дуже велике. Паралельно з тим, як я його молотив, я ще там то Т-150, то Т-40 горав. Т-150 купив дешевого, він взагалі, він ломається дуже швидко, солярку жереться взагалі. Взагалі, буквально два рази туди-назад пройшовся і вже половину ресурсу не мав його. І солярку теж п'є, капець, там витрати на його бешені. Я то й думаю, щось воно не так, ціна на його була маленька. Після цього, як я продам, я вже планую купити ще одного Т-150, тільки вже трошки дорогшого. Надіюся, і тим самим і трохи кращого в плані економності, ремонтопридатності. І можливо навіть і К-700 куплю. Тому що переорати те поле, вже частина переорана, Т-40 орав, Т-150 той орав, але ще залишилася більша половина, і це займе багато дуже часу. Ще так, як я на повищеній сложності граю, а саме продажа врожаю дешева, на самому мінімумі, 800 за тонну овса, як на високе поставити, там до 4 доходить тисяч, а так 800 всього. Багато на заробітну плату йде, на наймить робітників. Нива, там Т-150 той орав, Т-150 ще взагалі і ламався його, ладити треба. Ну, ладиться через гараж, трохи так. Ну, нереалістично, краще було б, щоб зробили, що треба пригнати того Т-150 на якийсь пункт ремонтний, тільки так ладити. Або автомобіля, який з ремонтною будкою їздить, виїжджає в поле і там його додаткові кошти ремонтувати. Зараз я вирахую, скільки кубів було з цього поля, приблизно. Так, все. Беремо, відкриваємо.
І дивимося. 300 майже тисяч. Зараз я візьму телефона і посчитаю. 295 588 поділити на, я продавав тільки по одній і тій самій ціні, хлібзавод, 837, 353 куба зерна продано із цього поля. Не знаю, багато чи це чи ні. Площу поля ж не пише нам, я не знаю чому. Здається, в попередніх версіях ігри писало, в 17-й навіть. Зараз не пише. Щоб посчитати цих 350 кубів, щоб була ціна. Так, де там наші настройки? Беремо і дивимось. А, то всього було би 2500. 2500. 2500 і 500. Ну то не було, було б отримано майже до мільйона. Це багато. До мільйона євро. Якби я грав би, ну по-простому, так скажемо, але так не цікаво. Оскільки економічна ситуація в цих краях не є такою, як в європейських країнах. Так, ставлю ці камази десь тут. Т-40. Замучений. Так, дві ниви. Це тут 50 ще не завівся, вже їхати не можна. Ну трохи мотне дороблення, але нічого страшного. Нічого травиться. Ну і то, бать, я не поняв. Цей трактор просто десь стоїть на місці і все одно ламається. Зараз взагалі на нулю. От зараз я візу, відкрию вам гаража, поремонтую його, приїдусь просто в одну сторону. Ремонт, звісно, дешевий, але все одно часто робити нам придало. Взагалі не змінилося, так. Зараз стрімка
Ремонт взагалі нікуди не надівається. Раніше би вже не знаю, на відсотки 10, мабуть, пропустили. Дуже дивно. Може після перезапуску їхати. Бачите, я пересів на його і вже тут 510 втрачено. Мабуть, на цьому мій випуск четвертої частини буде завершений. Наступний я вже почну масштабно орати. Куплю ще одного Т-150, можливо К-700. Ну, в загальному слідкуйте. Побачите, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До побачення.